дня. Прямо зараз ми будемо спостерігати за командною зустрічю в комітеті, де збірна України позмагається з Туреччиною. Бачимо, що вже три представниці вийшли. Ну, хто залишився в запасі, Максиме? В запасі осталась Діана Шостак. Все-таки ми виставили опитний состав. Те, що от саме Діана залишилася про запас, це було прогнозовано? Нет, неизвестно было, кого, как тренерский штаб выбрал. Здесь могла попасть любая, также могла остаться в запасе любая. Но тренерский штаб выбрал так. Первая, скорее всего, идет Галина Мельник, вторая Анжелика Терлюга и третья Анита Серегина. Ну, зараз побачимо, наскільки ваш прогноз справдиться. Ну, власне, тримаємо кулички за наших дівчат. Ми сподіваємося на те, що всі вони сьогодні, ну, в ідеалі дві перемоги, і більше нічого не потрібно нам. Адже в разі двох перемог зустріч просто зупиняється. Ми бажаємо удачі нашій команді і будемо за дівчат щиро вболівати. Пішли вже мурашки по кожі немножко. Згуртовується наша збірна, три дівчини, вони всі заряджені, вони готові до перемоги. Ні, все-таки перша виходить Аніта Серегіна, звиніться. Аніта, наша зірочка, будемо сьогодні вболівати за неї першою. Ну і щиро зичимо їй перемогти. Аніта вже стала третій на цьому чемпіонаті, посмотримо. Я думаю, у нього зараз хороший емоціональний фон. Смотримо бой. До речі, з нагород у нас третє місце Аніти Серегіної та третім став Станіслав Горуна. Аніта добре сконцентрована. Вона не нервує, що важливо. Аніта, в принципі, досвідчена, вона вперед не йде, і все це обмовлюється тим, що втрачати бал, бо, можливо, навіть більше не хочеться точно. Аніта дуже добре працює з вторим номером. Думаю, вона буде ще чекати помилки турчанки. Якщо буде можливість, звісно, вона піде теж в атаку. Але зараз вона тримає дистанцію, контролює її. І... Ну вже пропускає бал. Бал для Турції. Отже, турецька сторона повела, але ще більше двох хвилин в Аніти на те, аби виправити становище. Антон Нікулін бере відеоповтор. У Аніти теж була дуже хороша атака зі сторони, дивимося. Очень переживательный момент. Не хотелось бы потерять сейчас Сеншо. И первый бал. Честно говоря, из наших видеоповторов важко что-то зрозуміти, но видеоассистенты рефери зараз бачать все. Я думаю, так. Треба бути дуже уважними відеоасистентами. Все ж таки ні. Втрачає таки Сеншо Аніта Серегіна, але... Нічого, зараз смотрим. Часу достатньо, Аніта доволі досвідчена спортсменка, вона знає, як перемагати. Тут що, невже знов буде бал? Берет один бал. 2-0 на користь турецької сторони, Аніта поки що поступається, але... Доля протистояння ще не вирішена. Ситуація просто змушує Аніту йти вперед. Так, ну і ми не можемо проігрувати багато балів. Тут треба подивитися зараз, що вигідно для команди. Зараз, я думаю, Аніта швидко аналізує. Якщо вона знаходить ключики до турчанки, вона буде... Ось тут бал. Ні. Цікаво було б ще раз подивитися цей епізод, чи варто було тут давати бал. Був дуже хороший момент для Аніти. Турчанка побільше, Аніті тяжеліє в клінчі. Нужен бал.
увеличить дистанцию. Туркання Сераб, до речі, сьогодні по йому здобула перемогу. І золотих медалей Турканям сьогодні вже вдосталь, як на мене. Вони то роблять дуже хороші попитки для атаки, але судді поки не реагують. От тут бал. Отличний бал. Смотримо. Ні. Ні, на жаль. Було б цікаво подивитися, чи давали судді тут бал, можливо, хоча б один, тому що епізод був дуже навіть непоганий. Відео повтора, так що потрібно забивати бал на флажки для судді. І... Непогана спроба завдати удар на 3 бали, але трішечки не влучило, трішечки не дотягнулося Аніча. Танка отримує предупреждення, Кейкоку. Вже два порушення по другій лінії у Туркені. Тут яка атака від Аніти, але, на жаль, не завершується в нас здобуттям балів, часу мало. Смотрим, як рішать судді. Все-таки Аніту рішили наказати за толчок. Аніта пробує. Ну, чесно кажучи, дуже багато таких епізодів от суперечливих, де можна було б дати бал Аніті, але чомусь не дають. Осталось 11 секунд. Кінцівочка вже. І... Тут вкотре звалюється з них Туркеня, по-моєму, це такий тактичний момент. Тучанка це робить тактичний момент. Затягує час. Ну і все, на жаль, перша зустріч завершується на користь турецької спортсменки. Аніта Серьогіна, на жаль, не здобуває бал. Але шанси в нас усе ще є, віримо в наших спортсменок і надалі. Зараз подивимося, хто ж буде другим з наших дівчат змагатися. Анжеліки буде дратися з чемпіонкою 54-го чемпіонату Європи. В категорії мінус 61 виграла Кобан. Нам потрібна перемога. Так, зараз усі сподівання на Анжеліку Терлюгу, яка на татамі буде змагатися. З Туркеною один заліковий бал уже є. Відеоповтор просто. Турецької сторони. Так, відеоперегляд. І турецька, і українська сторона. Смотрим. Було б дуже зараз добре, якщо б Ліки дали 2 бали. До речі, доволі активний старт продемонструвала Анжеліка. Смотрим. Як бачать це судді. Можна тут давати 2 бали на мій смак. Смотрю. І... Здається, є зачетна зона. Здається, під рукою. Посмотрим, як відреагують судді. Но... Є і блок. От як тут судді відреагують, що перший був удар чи блок. Інтересне рішення судді зараз буде. Яким би не було рішення, супер. Так, 2 бали. Отлично. Як класно, нам так, а турецькій стороні ні. Отже, 2 бали здобуває Анжеліка Терлюга, наскільки я розумію. 2 бали Есеншо. Так, чудово. Отлично. Хороший старт від Анжеліки, йдемо далі. Зараз навіть знаю, що буде послідовувати фірмене Анжеліки на Урама Ваши. Зараз буде тримати. На передній нозі. Напряження в бою. Зараз навіть страшно щось казати, тому що боїшся наврочити і... Невже 3 бали зараз добули Туркеня? 3 бали для турецької спортсменки. Ось це вже погано. Неожиданно. Нужен бал. Було кілька спроб від Анжеліки влучити в голову своєї опоненці, але вони не були зараховані, розцінені як бал.
і... Ось, до речі, по-моєму, той момент, про який ви й казали, що Анжеліка буде намагатися. Та у Широ Ромаваше, то удар з розворота. Тут теж у нього є в арсеналі техніки. Вот этот Ромаваше. Смотрим. Була дуже близька Анжеліка до того, аби все ж таки дістати до голови своєї опонентки. Попередження Туркені винесли. Наша сторона запросила все ж таки відео повтор. Наша сторона, да. Первый наш видеоповтор удовлетворили, смотрим. Вот здесь и момент, и здесь нога. Оп, вот. Да. Честно кажучи. На повторе видно, что зачетную зону попало. Как сейчас отреагируют судьи. Это фирменные у Ромаваши. Хочется снова побачить зону табличку. Отлично. Так, yes! 5-3. Чудово, 3 балли здобуває Анжеліка. Ну і от знову, що б ми робили, якби не відеоперегляди? От наша збірна підтримує зараз Анжеліку. Спала амуніція. Смотрим, нужно бути дуже сконцентрованою. Це дуже хороше преимущество Сенша. Турчанки нужно 3 бала. Ще минута 40. 5-3 рахунок доволі комфортний, але в той же час доволі слизький. Адже всі ми бачили, що Туркеня вміє здобувати 3 бали. Здесь, мабуть, Турчанки бал. Так, схоже на те. 5-4. Вона все время делает эту атаку через переднюю ногу и сразу добавляет передней рукой. Я думаю, вона буде повторяти эту ситуацію, Турчанка. Анжеліці треба бути дуже уважним до цих дій. Щоб раз Анжелікіна фірмене у Ромаваше нам би не помішало би. Ні, ну це не схоже на 3 бали. Ну, в принципі, їх і не дадуть тут Туркені. Ну, зараз такий естетичний момент. В чоловічому карате таке не часто побачиш. Різа, хто хоче, може підписуватися, кліки в Інстаграм. До речі, Анжеліка доволі популярна особа в Інстаграмі в силу своєї спортивної успішності, в силу своєї краси. Фоловерів в неї чимало. А, ні, 2 бали для Турчанки. І тут трішки шкутильгає Туркеня. Ой. Смотрим. 5-6 на користь турецької спортсменки. Рахунок знову невтішний для нас. У турчанки ще була ця проблема з ногою в фіналі. Смотрим. Нам нужен один бал, щоб вийти вперед. Бачимо гарячого турецького тренера. Турчанка опять пытается через передню ногу. І ні, на жаль, не буде фірменне турецьке падіння на татамі в складних ситуаціях. Хвилина є в Анжеліки для того, аби здобути. Дуже важен зараз бал, дуже важен бал. Спокійно, спокійно. Сорок секунд. Нам нужен один бал. У Туркені зараз амуніція трошки зрушилася, тому невеличка зупинка. Часу не так і багато. В Анжеліку ми, як завжди, віримо. Треба бал здобути нашій спортсменці. Да, напряження росте. За руку тримається Анжеліка. І представники медичного центру зараз підходять до української спортсменки. Здесь.
Це саме той епізод, де здобула 2 бали Туркеня. Анжеліка боєць, я думаю, вона зараз зібереться. Не сумніваюся в цьому, думаю, що заморозка, буквально пару секунд, і Анжеліка стане до бою. Нам потрібно виграти цей бой. Є, 3 бали. 3 бали от Анжеліки Терлюги. Шикарно просто. Який характер від української спортсменки. Щойно тільки медики допомагали її говтатися, і тут 3 бали здобуває 8-6. Українка. Ну, просто фантастический бой. Ситуация меняется с каждой секунды, но нам нужно, чтобы она менялась в нашу сторону. Справжній трилер від українки та турецької спортсменки. Наперед не загадуємо, віримо в Анжеліку. Треба вистояти, треба довести цей поєдинок до логічного завершення. Ну, логічне завершення – це, звісно ж, перемога Анжеліки. Турчанки потрібно 3 бала. І навіть 1-2 бала не поможе. Зараз прийшло Сенша у нас. Так, звісно. Нужно вот так вот сейчас защищаться. Турчанка будь перейдет на эту атаку. Нельзя зарабатывать. Ай, мы теряем Сеншо. Це так, Сеншо. Анжеліки часу мало. Треба просто вистояти. Треба довести цей бій до кінця. Сейчас она попробует удар ногой в корпус Турчанка. Или в голову. Нужно... 4, 3, 3, 2, 2, 1. Есть. Є перемога. Є перемога в збірної України. Анжеліка Терлюга здобуває для нас заліковий бал, перемагаючи Туркеню. Таким чином зустріч за участю Галини Мельник стане, по суті, фіналом усіх сьогоднішніх фіналів. Будемо вірити зараз саме в цю красуню, яка має здобути свій бал. Так. Дісталася їй спортсменка, як бачимо, дещо нижча. Ну і зараз сподіваємося, що всі карти в руках саме в Галини. Галя теж її, вона дуже любить удари ногами. У нас виходить і по балам рівне кількість. 2-0 проіграла Аніта, 8-6 виграла Ліка. Саме так. Якщо буде нічия, то буде доповнительний бой. Чесно кажучи, хочеться, щоб доля цієї зустрічі на нашу користь вирішилася раніше. Віримо в Галину і прагнемо побачити на цих тендітних, але в той же час спортивних шиях українок золоті медалі. І тут буде бал для України. Бал для України. Молодець, Галина. Так тримати. Отлично. 1-0 і Сеншо, що вкрай важливо, буде відеоповтор. Був запит від турецької сторони. Дивимося. Ну і тут дуже б не хотілося, щоб Туркені дали бал, тому що, я так розумію, що Сеншо таким чином втрачається. Дане напряження колосальне. Я думаю, зараз для всіх, для тренерів, для спортсменів, рішаючий бой. Нічия по балам. Усі глядачі зараз у передчутті чогось цікавого, що, власне, для нас і має продемонструвати Галина Мельник. Я думаю, що всі чекали такий саме фінал. Дві сильні збірні. Ну... ну і зовсім скоро зможемо говорити про те, наскільки правильно була виставлена послідовність спортсменок щодо того, хто і коли виступав. Дуже довго переглядають цей повтор асистенти судді. Не всі ракурси, не всі ситуації бачать судді. Я думаю, що не буде зараз балу для турецької спортсменки, мені так здається. І отже рішення. Да, отлично. Ні. І турки втрачають карточку для відеоповтору. Україна отримує бали Сенша. Спроба Курамуваші від Галини.
2 минути 17 нас ждет. Здається, що час зараз іде дуже повільно, особливо коли ти ведеш у рахунку. Смотрим, Галя буде пытаться держать на своей передней ноге, она у нее очень длинная. Она хорошо, очень много техники имеет, и Маваши, Урамаваши. Вот. Потроху спливає час, менше 2 хвилин залишається в турецької сторони на те, аби переломити хід цього двобою. Бачимо, що Галина зараз вправляє волосся. Чанки намагаються хватати навіть за волосся. Да, вже другий раз. Назвемо це характером турецьким. Да. Що Галя отримала маленьку паузу. Сподіваємося, що вона піде саме на користь Галини тут Маваши. До обох спортсменок. Галина намагалася закинути цей Ура Маваши, на жаль, не вдало. І час іде так повільно. Получает Чукоку по второй линии. Ой! Вот этого мы ждали. Шикарно, 4-0. Саме таким зараз стане рахунок на користь Галини Мельник. Це, я вам скажу, дуже солідна заявка на перемогу. Заявка на успех, да. Тут ще раз Галина намагається. Що сейчас Галя на кураже сможет еще заработать балл 2 и сделать хорошее преимущество. Да, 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 вот так. Ну и думаю, что теперь час дуже повільно йде, точніше, навіть ні, дуже швидко йде для турецької сторони. Выход за линию. Судья не хочет останавливать. Але Галині знову потрібна невеличка пауза. Та хорошо, пауза зараз на нашу пользу йде. Трохи більше хвилини залишається до завершення цієї зустрічі. Галина попереду, рахунок переконливий, 4-0. П'ятий бал, ні. Цікаво, чому не дали, ніби влучно від Галини, а тут що? Відеоперегляд буде від за заходом української сторони. Може претендувати Галина на ще один бал тут. Зараз ми подивимося. І от вторим ударом, мені здається, Галя заработає зараз бал себе. А якщо зараз переведе на контакт, то якщо навіть був бал, то вони відмінять бал і навіть не покажуть. Так, зараз бачимо, що медики підійшли до Туркені. Дуже довгий поєдинок, попри регламенту 3 хвилини. Розуміємо, що триває він уже достатньо довго. Ну, до речі, можливо, що перевищила да. Контакт тут. Вот здесь в первом движении немножко на пронос была техника. Думаю, что они сейчас накажут Галю и Кейкоку перепрыгнуть. А за кровь. Смотрим, минута. Тут блокує цю спробу позначити добивання Галина, що дуже правильно. Ну, а бій продовжується. Фактично кожні 5-10 секунд ми бачимо паузу. Нужно ламати поєдинок, вот здесь. Атаки, не давати турчанки розогнатися. Турчанка теряє сили, это хорошо. Туркеня, починає нарушати правила. Так. Робить усе дозволене, навіть заборонене зараз Туркеня задля того, аби здобути хоча б один бал. Ждемо ще ефект на ноги від Галі. Тут Чанка є бал, на жаль, Туркені. Дуже активною була суперниця нашої Галини і здобула перший бал. Нельзя делать ошибок.
Нужно очень хладнокровно. Видеоперегляд. Украина просит видеоповтор. Вот здесь была двойная Маваши. В принципе, видеоперегляды стали сьогодні таким справжнім другом для української збірної. Побачимо, чи буде зараз вирішено на нашу користь щось. Та і пауза немножко для Галі. Очень вигідно проаналізувати ці 24 секунди. Нужно сохранить это преимущество. Турчанке нужно 4 балла. Отже, відповідь ні. Ну, а медики знову підійшли до Туркені. Отже, 24 секунди відділяють Україну від перемоги цій командній зустрічі. 20 секунд. Знову була спроба від Галини закинути цей Урамоваши. Наказує Турчанку за останні 15 секунд. Концовку чуй. Дуже навіть вчасно. Сразу 3. Галі зараз потрібно отак на передній ногі захищатися. Подальше від лінії. Слава Богу. Близькою була Туркеня до лучного удару, але Галина діяла чітко і не дала себе пробити. Я думаю, що Галя вже зараз доведе це напряження, предупреждення турецькому тренеру. П'ять, чотири, три, дві, один. Все, все, друзі, Галина Мельник. Україна чемпіон Європи. Так, вітаємо нашу збірну, вітаємо наших дівчат, наших тренерів. Галина Мельник здобуває цю фантастичну, класну і надважливу перемогу у зустрічі із Туркеною. Рахунок 2-1 у зустрічі. Ну і, власне, наші дівчата тішаться. Емоційна Анжеліка Терлюга, щаслива Аніта Серьогіна, що все ж таки все так завершилося. Запам'ятайте ці імена: Аніта Серьогіна, Анжеліка Терлюга та Галина Мельник. Саме ці дівчата прославляють Україну прямо зараз в Іспанії. Чемпіони Європи. Власне, можемо вже говорити про те, що тренери не прогадали ані зі складом, ані з тим, хто за ким має битися. Все сталося саме так, як для нас і треба. Такий собі камбек від української збірної. Антоні Кулін, всі ради. Это супер результат. Они доказали, что она сейчас является самой сильной сборной. Для Аніти это фактично подвійна перемога, адже в индивидуальном комитете, якщо не помиляюсь, у нас добула бронзу. И украинская тут команда. Ну и можно зрозуміти зараз ці щасливі очі тренерів. Так, бачимо ці моменти, коли наші дівчата здобували перемоги. І от Урамоваши від Галі. Ідеально виконаний удар від Галини Мельник.